Привіт, друзі, підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю в окупованому Росією Криму. У четвер, 23 лютого, пошкодило залізницю. Про це повідомляє Крим реалії з посиланням на так зване окупаційне управління МНС країни агресора. Окупанти стверджують, що залізничне полотно пошкодили в селі Поштове Бахчисарайського району за 11 кілометрів від Сімферополя. Рух електричок та поїздів зупинено, але нібито відновиться за кілька годин. Російський телеграм-канал База опублікував фото, як стверджується, пошкодженої ділянки залізниці. Додамо раніше на радіо в окупованому Криму пролунав гімн України та звернення глави розвідки Міноборони Кирила Буданова. Окупанти кажуть, що це є наслідок хакерської атаки. Фрагменти звернення Буданова, яке звучить на Кримському радіо, опубліковано в соцмережах. Повідомляє «Цензорнет». Воно пролунало на хвилях радіо Супутник у Криму та радіо Віра. Обидві ці радіостанції входять до Газпром Медіаградіо. А перша із них також є Астиною медіа групи Росія сьогодні, громадяни України до вас звертається Кирило Буданов. Україна повертає всі захоплені території. Донбас, Автономна Республіка Крим та весь південь України назавжди повернуться додому. Ми знайдемо кожного зрадника України, де б вони не ховалися. Усіх їх буде усунено. Всім патріотам час діяти настав. Чекайте, ми йдемо до вас. Слава Україні! Сказав Буданов. Після цього мовлення перервалося, але незабаром було відновлено. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.